Коли Союз розпався, то на території з 4 держав ядерна зброя. Якщо точно згадати, так. На першому місці, звичайно, найбільша кількість ядерної зброї залишилася на території Росії. Ми на другому місці, але це колосальний потенціал. Якщо порівнювати, наприклад, те, що Україна отримала у вигляді ядерних тактичної і стратегічної зброї, то жодна країна, окрім США, не могла з нами навіть не те, що там конкурувати, а і близько. Всі країни, які мали ядерну зброю, Китай, Франція, Британія, разом взяті їхні стратегічні, тактичні боєзаряди були набагато меншими, ніж те, чим володіла Україна. Менше порівняно з населенням? Ні, по кількості ядерних боєголовок. А тобто в нас було більше за Росію? За Британію, Францію і Китай разом взятих. Разом взяти. Менше, ніж Росія, тобто тверде, таке упевнене третє місце. Так. Після США, Росії ми були на третьому місці і могли своєю ядерною зброєю в будь-якій точці світу боротися з противником, так назвемо це. Отже, тобто пускові установи, все. Стратегічна зброя досягала будь-якої точки світу. Тактична, оперативно-тактична дозволяла в ближніх боях, знову ж таки, перемагати любого суперника, включно з Російською Федерацією. Таке було. Тепер питання ключове, а чому відмовилися від цього всього? Ну, можна так сказати, романтизм. Рожеві мрії. Але я, дослідивши цю річ дуже детально, бо я написав історію ядерного роззброєння України у 2015 році, ця книга вийшла в широкий світ, а це вже англійська версія. Це вже Гарвардський університет в листопаді цього року здійснив переклад, і ця книга вже вийшла дійсно у широкий світ. І що дуже важливо в цій історії, це не є там мої спогади, не є якісь там мемуари, це виключно документальне зібрання всіх тих матеріалів, які стосувалися ядерного роззброєння України. В хронологічному порядку. Більше того, я ж був першим керівником державної делегації на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння. Вів переговори з Сполученими Штатами Америки. У мене накопичився колосальний архів всього того, що стосувалося ядерного роззброєння України, включно із майже всіма публікаціями того часу у засобах масової інформації всього світу, не тільки там України чи Росії. І ось я хочу якраз і акцентувати увагу на тому, що... Вам потрібна книга? Ні. Просто нехай стоїть. Акцентувати увагу щодо того, що Україну ніхто не примушував. На початкових стадіях не примушувало до ядерного. До якого року ніхто не примушував? До 92-го року, фактично. Але Україна в силу... Ну, я буду це називати більш дипломатично, незнання, звичайно, що таке ядерна зброя. Загалом незнання того, що таке національний інтерес. Ну, хто керував Україною у перші роки незалежності? От перед вами сидить міністр з 92 по 98 роки, представник руху. Але це міністр екології, пізніше і ядерної безпеки. Ще було два міністра, це Пинзеник, так званий реформатор, відповідав за економічну реформу, і півроку Ігор Федорович Юхновський, перший віце-прем'єр-міністр. Оце вся, так би мовити, демократична частина українського уряду. А інші це колишні радянські співробітники партії і уряду. Госпартактив в усій красі. Тому цей госпартактив не розділяв і не поділяв нашу позицію демократичних представників щодо того, що Україна, ставши незалежною, повинна керуватися виключно своїм національним інтересом. А ви висловлювали такі думки? Ви казали, що якщо ми позбавимося ядерної зброї, то Росія може бути загрозою. Тут все є. Так? Тут все є про те, що скільки Кравчуку намагалися донести інформацію, що Росія не може бути нашим стратегічним партнером, бо вона не відмовилася від свого імперського минулого і прагне, до речі, до реанімації Радянського Союзу. Ми з цього почали передачу щодо того, що СНД для Росії, для нас, це, як казав Кравчук, це механізм розведення мирного між колишніми братніми республіками. А Єльцина це був механізм повернення в Радянський Союз.